Вітаю, друзі. Ну що, давайте поговоримо про важливі речі. Давайте поговоримо про те, що хвилює державу. Давайте поговоримо про те, куди рухається Україна. Давайте поговоримо про те, які у нас є рішення для того, щоб здолати проблеми і посилити нашу перевагу. Про все це та інше будемо говорити з політологом, людиною, яка більш ніж добре обізнана на всіх питаннях як зовнішньої, так і внутрішньої політики, і, до речі, фаховим експертом Олегом Саакяном, який задля вас не просто встиг через ці корки і всі можливості, а зробив диво. І тому сьогодні, як і кожного вечора в п'ятницю, він з нами в ефірі. Олеже, вітаю. Вітаю, привіт. Відкриємо таємницю глядачам, що ти зараз тягнув час і бачив, як я судомно вмикаю камеру, виставляю мікрофон для того, щоб вірватися в ефір. А всіх радий бачити, вітаю. І, до речі, от мікрофон зараз зміниться. Я думаю, що звук буде одразу кращий. Набагато краще, як завжди, готовий. суперово. Ти встиг все зробити, і це добре. І тому у нас зараз є можливість поговорити про ті речі, які дійсно хвилюють Україну. Я, до речі, дуже дякую тобі, що ти дійсно встиг, хоча розумію, що проблеми є, корки є. Але давай поговоримо з найцікавішого. Між Штатами і Росією почало зростати напруження. Після духу Анкориджа віє сморід реальності. Рубіо каже, що аляскінські домовленості не існує взагалі, і їх вигадала Росія. Лавров звинувачує його в недолугості та вимагає ясності. Найсумніша російська коняка російського МЗС фактично каже, що він стверджує, що все було підтверджено, всі домовленості Російською Федерацією. А за словами держсекретаря Сполучених Штатів, Трамп і Путін обговорювали лише пропозиції, а не фіналізували нічого, бо нічого підписаного нема, документів нема, вибачте. Окрім цього, Макрон повідомив, що Сполучені Штати вперше таки після тривалого часу затвердили документ J7, в якому заявляється, що вони більше не є нейтральною країною-посередником у російсько-українській війні. Білий дім погодив текст J7, де США разом з ЄС підтвердили свою підтримку територіальної цілісності України, зобов'язалися надавати Україні військову та енергетичну підтримку, а також зберігати санкції проти Росії. До речі, прямо перед ефіром Сполучені Штати повідомили, що продовжили і відновили всі санкції на російську нафту. Цьомкі-бомкі, Москва, у вас знову проблеми. До речі, у Путіна, давай відверто, був шанс домовитися, але він постійно підвищував ставки, а тепер в нього облом. Він справді дуже талановита людина, яка зможе просрати будь-який момент і будь-яку можливість, яка в нього була. Скажи, будь ласка, Трамп підписав документ. Чи справді Трамп змінив свою оцінку війни і як це вплине на переговори? Яким будуть тепер його дії і чого чекати тепер Україні не тільки від партнерів, а й від ворогів? Ну, перш за все, чесно скажу, мене мало цікавить ступень вологості тирси в голові Трампа, що він там собі думає, змінив, не змінив. Але вибач, давай відверто, ми бачимо європейців в захваті від того, що їм вдалося змінити сам вектор в заявах. Ось, тому мені важливо не те, що думає Трамп собі там, змінив він свою позицію, не змінив. Я чесно скажу, я мало вірю в те, що Трамп взагалі здатен змінювати свою позицію. Перш за все, неможливо змінити те, чого немає. По-друге, навіть ті елементи, які цієї позиції існують, вони в нього глибоко вкорінені в його життєвому досвіді, і він все-таки хлопчик немаленький. Тому в такому віці свої переконання змінювати, сумніваюся, що це про Трампа. Тим паче з тими складнощами переконань, які взагалі у Трампа є. Тому я думаю, що він буде змінювати свою поведінку, бо множимо все це на те, що він ще і є ледь не ідеальною політичною твариною. Ну, правда, не з царства високорозвинутих, там скоріше понижче трішки, але золотопрядих, яких-небудь там широкогубастих, не знаю, але якийсь, власне, підвід, мабуть, в нього має існувати. Тим не менш, він точно буде, як політична тварина, реагувати на реальність. А внутрішньополітична реальність в Штатах видозмінилася, реалії російсько-української війни видозмінилися, геополітичні умови видозмінилися. Тож зрозуміло, що за таких обставин для Трампа
тримати оцю закорузлу позицію, яка сформована і артикульована була ще майже 1,5 роки тому. Та чому майже навіть більше ніж 1,5 роки тому. Він це зробив ще до власне виграшу на виборах. Він ще під час виборчої кампанії формулював багато з того, що зараз робиться. Вже не кажу про там напрацювання Heritage Foundation і інших сінтенків і аналітичних кіл навколо Трампа, які власне зараз і реалізовують. І тому я не думаю, що ми зараз спостерігатимемо зміну позиції Трампа, ну там його переконань. Але я думаю, що ми будемо спостерігати зміну позиції і дій Трампа, і це найкраще. На перший момент, що ми вже бачимо, Трамп не може загравати з Путіним і не може принижувати Україну. Він хоче того, не хоче, любить, не любить, байдуже. Але вже перший здобуток, він не може наразі далі обіймати і розціловувати усі причинні місця Путіна і принижувати, цькувати, зневажати Україну. Тому і бачимо його заяви з приводу Зеленського, з приводу України, його позиція по Росії, те, що кулуарно говорилося. Бачимо, як це змінюється тепер на G7. Франція, звісно, Макрон приписує цю заслугу собі, і не без аргументів. Він доклався дуже серйозно і зробив все можливе для того, щоб так трапилося. Але все ж таки варто й зазначити, що мав місце еволюційний процес, який відбувався, до якого докладався і Макрон вдовгу, і багато хто інший. І перш за все динаміка російсько-української війни, тому що третій момент, коли американці використовують українські морські дрони зараз на навчаннях, коли українські експерти практики навчають американців, коли дві українських компанії, по-моєму, єдина країна, окрім Штатів, з якої аж дві компанії приймають участь в конкурсі Пентагона по озброєнню дронами американської армії. Коли і доходимо до Перської затоки і ролі України як донора безпеки для Європи і туди, то ясно, що Трампу нічого більше сказати, окрім як змінювати позицію. Нафта, ціна впала, тепер вже немає жодного обґрунтування для того, щоб мораторій діяв на російську нафту. Трампа не зрозуміли би ані виробники американських нафтопродуктів і нафти, тому що Росія їх конкурент. А нагадаю, в яких штатах це знаходиться. Думаю, що самі можете глянути мапу Сполучених Штатів і зрозуміти. А подивіться, за кого ці штати голосують. Ух ти, яка несподіванка. За республіканців майже всі, нафтова галузь. І якщо б Трамп зараз і далі виключення тримав по Росії, це був би другий контур, який би бив би по ньому в світлі виборчої кампанії. Ну і так можна пройтись по іншим. Тому дійсно, я думаю, нас чекає достатньо позитивний період. Говорячи про там реакції з Москви, то бачимо, Лавров вже заявляє, що з Європою готові в переговори вступати. Путін вже також не заперечує переговорів. Все це, звісно, від лукавого. Це абсолютна брехня і маніпуляції. Але вони вимушені їх робити, тому що їм приходиться зараз діяти в режимі антикріза. Так само, як нам приходилося ледь не кожне речення починати з того: дякуємо пану Трампу, завдяки підтримці Трампа, ми хочемо миру, ми хочемо поговорити з Путіним, не треба зустріч двостороння, і все, оце біліберда, яка зрозуміло, що мало чого спільного мала з реальною ситуацією, але вона необхідна була як модель мінімізації шкоди від домінування російського наративу, як антикризові заходи. А тепер Лавров виходить і йому приходиться реалізовувати російський антикризовий пакет. Звісно, це ще далеко не перемога, але це вже перехоплення ініціативи не тільки на лінії морській, по лінії повітря, по лінії далекобійних ударів і середньої дальності ударів. Чому я так перелічую? Тому що, наприклад, на фронті ініціатива все ще залишається у росіян, якщо ми загально беремо лінію бойового зіткнення. Їх все-таки ще достатньо для м'ясних штурмів, в них непогане насичення дронами також присутнє, тому тут ситуація достатньо складна на деяких ділянках. На деяких вже ні, вже вони не контролюють ситуацію, ініціативу верніше. Але інтегрально все-таки суходол поки що за росіянами. А от по всім іншим площинам тут Україна або вже потіснила, або потісняє. Тому і маємо зараз ситуацію, на яку вимушений реагувати Трамп, яка називається «Україна ще не перемагає, але вже не програє». Росія вже не перемагає, але так, ще не всі думають, що вона програє. Знаєш, тут дуже добре сказав посол Хербст, якщо ти бачив його інтерв'ю, на запитання, чи справді Трамп змінив свою позицію. Трамп любить переможців.
Він бачить, хто перемагає, Завжди. і стає на його бік. На жаль, така конформістська позиція абсолютно, але тут нічого здавати нікого не може. Нам треба рухатись своїм шляхом. От про свій шлях зараз і поговоримо. А поки хочу попросити про підтримку всіх, хто дивиться зараз ефір. Поставте вподобайку. Ви, може, забули, мені здається, бо я бачу кількість людей, які дивляться, і бачу, скільки вподобайок. Якось дивно. Поставте вподобайку, я буду вдякувати кожному, це потрібно. Підпишіться, поширте відео і прокоментуйте. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, напишіть ваші думки і звідки ви дивитесь зараз цей ефір. Куди закинув вас доля? Ви чекаєте або наближаєте перемогу. Я, до речі, дякую, що вже написали Волочиськ, Барселона, Одеса, Варшава, Дубна, Париж, Комунарськ. Наскільки я пам'ятаю, це Алчевськ, Луганська область. Комунарськ, я навіть не знаю, чи окупанти його переназвали, але Комунарськом він був давно, ще якісь такі волохаті 60-ті роки, щось туди. Суми вітають, Студінка. А де наша Троя? Де моя улюблена Троя, де центр всесвіту? Але гаразд, зараз поговоримо і про це, а поки переходимо до менш дрібних тем. Конфлікт із Польщею показав, що низький рівень компетентності української влади нікуди не зник. Замість того, щоб прорахувати всі наслідки і використати всі можливості в інтересах України, влада провалила все, що могла. Експерти кажуть, що мінімум 3 помилки. Повернення орденів через нову пошту, а не в Гданську, флешмоб із корпоративним поверненням орденів і закриття собі можливості при великій кількості дипломатів, очільників Офісу президента проводити потім переговори про відновлення, а також підключати тих же самих президентів минулих, і відсутність асиметричної відповіді на відмову Качинського від ордена Ярослава Мудрого. Це тільки так, по базі. Але фактично Навроцький використав принцип стадіон так стадіон і впіймав Зеленського у пастку, змусив діяти симетрично та повестись на провокацію. На цьому тлі він же отримав бенефіти. Стало відомо, що зараз 59,7% громадян Польщі висловились проти того, щоб Україна вступила до ЄС. Це так, для розуміння просто, що відбувається. І це, до речі, саме опитування, яке було проведено після всього, що сталося. А крім того, після скандалу з Зеленським рейтинг Навроцького встановив історичний рекорд у Польщі – 54,8% підтримки. Це за результатами опитування ІБРІС. Це взагалі, просто провал по всіх напрямках. Скажи мені, будь ласка, як треба було б діяти і реагувати? От уяви собі в абсолютно ідеальній ситуації, коли ти приймаєш рішення. Чому Україна досі не звернулася, наприклад, до посередництва Папи Римського, про що нам вже європейці відверто натякають? Бо, який би не був рейтинг пана Навроцького, але авторитет Папи Римського в Польщі, неймовірний, будь-якого. І останнє запитання, які ти бачиш варіанти виходу з цієї кризи зараз? Окей, давай так. Перше. В Польщі політика національної пам'яті була щільно, і є віддана праворадикальним силам. І, до речі, пан Навроцький був тим самим політиком. Очільником їх Інститут національної пам'яті. Структури, яка нічого спільного з пам'яттю не має, яка займається, скоріше, ідеологічною роботою і інструменталізацією політики національної пам'яті, тобто історії, і в ідеологічних інтересах. Тому, власне, ми маємо ситуацію, яка була закладена задовго до сьогоднішнього дня, і ми її проспали. Тому що модель закладена Іваном Павлом II, консенсусом Квашнєвського, Кучми про просимо пробачення та пробачаємо і погоджуємось не погоджуватись в оцінках історії, вона почала розвалювати задовго до сьогоднішнього дня. Років так приблизно останніх 15 в Польщі її підважували активно. І зрештою ми маємо сьогодні продукт цього. Це те, що потрібно розуміти, що дистанція дуже велика, яку пройшли за цей час. Ми проспали давно, і тепер очікувати, що ми за один день, за місяць або навіть за серію зустрічей все це змінимо, я, наприклад, в такі дива не вірю. На жаль, антиукраїнські рейки в Польщі доволі добротно прокладені на довгі роки вперед.
Коли говорять про те, що це електоральне все, рейтинги, вибори скоро, абсолютна правда. Тільки біда в тому, що через те, що розповів перше, в Польщі вибори, як в будь-якій демократичній країні, відбуваються не тільки раз там на 5 років, а взагалі то є місцеві, є парламентські, є президентські. І все це разом провокує ситуацію, що в них раз на 1,5-2 роки вибори. І з кожними цими виборами піднімається питання України, ескалюється, а після виборів воно просто не встигає здутися. І таким чином захищати Україну ставало все маргінальнішим. Добросусідські відносини з Україною відносили ледь не до державної зради і негідництва. Ну і далі по списку. Тому другий момент, не варто очікувати, що це просто під вибори, а вибори пройдуть, стане легше. До виборів ще більше року. І будь-який старт виборчої кампанії за більше, ніж рік до того, це абсолютно є дурня. Так не роблять, здується рейтинг. Але формувати електоральну нішу, підтримувати її, отут цілком собі працює. І так, це вже не просто виборча технологія, а це міжвиборча електоральна технологія. Це укріплення ідеологічно своєї ніші, її ідентичності. Тому вибори не вибори, це залишатиметься, це частина політичної реальності Польщі. Третій момент. Актуалізація цього. Вона відбулася паном Навроцьким не через те, що підрозділ назвали іменів героїв УПА, і Зеленський підписав цей наказ. Зеленський таких підписував десятки. Подивіться, просто підійміть укази і підрозділи, які подавали собі на прапори, на назви. Я вважаю, що тебе переб'ю. Ющенко підписував укази про УПА, Порошенко підписував укази про УПА. Жодної реакції не було. Більше того, була геть інша реакція з боку пана Навроцького. Вона виглядає приблизно отак. Визнаю, що своїх героїв українці мають право обирати. Якщо для них героєм є Степан Бандера чи Роман Шухевич, то поляки не будуть обирати, на чию честь називати українські вулиці. Заміняємо українські підрозділи. Це до того, що до чого я, як президент Інституту національної пам'яті, не маю жодних претензій. Як і Україна не має жодних претензій до назви 8-го підрозділу армії Крайова. Взагалі. 8-го корпусу навіть. 8-го корпусу, вибач, будь ласка. Названо в 23-му році, якщо не помиляюсь. Ну, і я можу там багато чого ще пройтися, сенсу в цьому просто нема. Тому третій важливий момент. Що би Україна не робила, було 3 фактори. Перший – запит польського суспільства, який був сформований, зокрема, самим Навроцьким. Друге – конференція з відновлення в Гданську, яка актуалізовувала Україну і з якої дивіденди політичні мав отримати Туск, а Навроцькому це взагалі поперек горла лягає. І зрозуміло, що третій фактор, який на це впливає, це намагання таким чином задати імпульс собі майданчик для довшої роботи з цією тематикою. Тобто взяти, продемонструвати свою силу, що він альфа і далі по списку. Окрім того, щоб поламати всю гру Туску. Тож, ми маємо зараз ситуацію, як описав, системну, глибоку, яку не вирішити за 2 дні. Тому, повертаючись до твого питання, коли це трапилося з Навроцьким, реагувати на це потрібно як не на окремий ексцес, реагувати на це не як емоційний випад і, відповідно, реагувати емоційно, реагувати на це не як не знаю, там окремий епізод, якому варто виграти. Інколи в битві потрібно навіть трішки відступити, інколи, можливо, пропустити якийсь удар, щоб у відповідь сильніший удар нанести. Треба в цьому випадку було перше, як на мене. Знову ж таки, не претендую на істинність, тут багато може бути варіантів, але грати в багатоходівку, визначити, які подальші наші кроки, причому при різних сценаріях. Не можна допускати одноходових комбінацій, бо в такому випадку ми будемо реагуючим, бо ініціативу задає Польща. Друге, не можна було допускати підвищення градусу емоцій, а треба було навпаки топити ці емоції їх, щоб вони провалювались просто в бездну. І третє, не можна було вестися на провокацію, а це була провокація напряму. Що би я робив? Я це написав тоді в дописі. Єдине, що, на жаль, не встиг це написати до того, як було зроблено, але не думаю, що я на щось би вплинув би в цьому розрізі якраз.
бо рішення було готово до того, і ясно, як воно приймалося в офісі Зеленського. Але я вважаю, що від ордену відмовлятися треба було. І тут абсолютно моя підтримка Зеленському. Чому треба було відмовлятися? Тому що треба було зняти з розтяжки Туска, для того, щоб не він вирішував, тому що інакше це ще більше підмиває позиції адекватної частини польської еліти, які є нашими адвокатами, друзями і партнерами. Нам не можна підставляти буквально і використовувати як громовідвод і без того складну ситуацію в Польщі. По-друге, потрібно було проявити національну гідність. Треба було продемонструвати, що ні, ноги витирати об нас не дамо. Тим паче, що за Україну в цьому випадку була абсолютна правда, абсолютно морально і правово, юридично обґрунтована позиція. Відповідно, сам Бог велів. Але рівень емоційності, як вже казав, треба було знизити. Раз. Два. Треба було перехопити ініціативу, а не взяти відфутболити м'яч назад Навроцькому, цілячись в голову з тим, що ах, на тобі. Бо тепер м'яч у нього. І він тепер визначає, куди йому і як бити. І він робить там. От з'являється Качинський, з'являються інші. І от це все, це про те, що вони тримають ініціативу, а ми тепер ухиляємося або відбиваємося, або відмовчуємося. Але шкоду це наносить нам через те, що тепер об нас Навроцький там собі рейтинги буде набивати як м'яч на нозі, скільки разів зможе і схоче. І третій важливий момент. Треба було зіграти в нарочито в дорослу, мудру позицію. Мій варіант реагування – це був сказати, що я повертаю орден, передам його особисто на конференції в Гданську. Да, ну я це ж написав тоді. На конференції в Гданську. А для чого? Таким чином, по-перше, фіксується позиція, я його повертаю. Крапка. Не ви в мене забираєте. І знімається з розтяжки Туск. Це було виконано владою. Ура! Абсолютно правильно, підтримую. Друге, таким чином перехоплюється ініціатива, ми залишаємо м'яч у себе. І нехай Навроцький би думав їхати в Гданськ, не їхати в Гданськ. Тим самим Зеленський фактично підкреслив, що його там не буде в Гданську. Або він має приїхати, якщо хоче забрати орден. І вже, як в тому анекдоті, нехай він ворочається і в нього голова болить. І третє. Таким чином не піднімається і не ескалюється рівень емоцій, а залишається діалог. Коли ми не хлопаємо дверима або не відфутболюємо м'яча, а кажемо, давай, іди, забери. А ми самі м'яч собі набиваємо, між ногами собі різні фінти виробляємо. Але ми контролюємо ситуацію. Окей, після цього бачимо, як відбулося. Як на мене, зараз був хороший шанс на те, щоб взяти, повернути собі ініціативу. І тут розділилися думки навіть в моєму середовищі. Частина з колег і друзів, яких я поважаю, сказали, що ні, не треба зараз Зеленському реагувати на те, що там сказав цей, хотів швидко сказати, Качинський. І мається на увазі, що він віддасть орден Ярослава Мудрого. А як на мене, навпаки. Якраз от зараз та ситуація, в якій прям треба було реагувати. Чому? Тому що це була можливість зараз зайняти дорослу позицію, перехопити ініціативу собі, а потім якраз сидіти і мовчати. І вже би Навроцький і його команда би навколо би пригала би знову провокувати на реакцію, а отут вже реагувати не потрібно було б. Тому що зараз вони можуть собі бали набивати. А якщо взяти і від президента би пішло би звернення до Качинського, що для України і для нього персонально це великий сум чути подібне. Україна не ставила питання ніколи і не поставить позбавляти його ордена Ярослава Мудрого, бо він наданий за реальні заслуги, за великий внесок його персональний в найтяжчі години української історії. Пам'ятаємо, він реально немало зробив. Як акт вдячності польському суспільству. І гідність і будь-якої держави перевіряється не хорошими часами, а якраз складними часами. І українська вдячність не є предметом кон'юнктури чи торгів, вона нікуди не зникає, навіть нехай в нас зараз складний період з складними
і болючими дискусіями між нашими народами. Але тим не менш Україна не може прийняти орден Ярослава Мудрого назад, тому що Україна ніколи не відмовиться від вдячності пану Качинському і польському народові за їх внесок. І все, щось подібне. Таким чином, ми перехоплюємо ініціативу, говоримо про те, що вдячність не продається. І те, що зробив Навроцький, це були торгівля вдячністю. Так не поступають дорослі, і ми так не поступимо. Але з іншого боку, обеззброюємо можливість далі критикувати по цій лінії. Бо будь-які далі критика, а ми ще повернемо тепер вагон цілий цих орденів, всі, хто в Польщі є, або я персонально його там вам поштою надішлю, або щось подібне, буде виглядати з їх боку як істерика. Бо Україна зайняла сильну позицію, морально сильну позицію, попросила, а попросити – це далеко не завжди про слабкість. Дуже часто попросити – це якраз про силу. Україна окреслила, що є правильною поведінкою, а що є неправильною поведінкою в цьому випадку. І не називаючи Навроцького і цілу когорту його команди, їх вставила. Що після цього? Після цього українські друзі в Польщі отримують аргументи, отримують наратив, тобто сюжет, отримують комплексне уявлення, на яке можна спертися і до якого апелювати, і казати, да що ви там продовжуєте це? Дивіться, яка невдячність України, да от, яка неповага, да от вам. Та яке взагалі там ненавидять Польщу, Зеленський 50+ % польських виборців вважають, що Зеленський не любить Польщу, що він антипольський, щось таке. Там також було нещодавно соціологія. Ну, бредятіна бредова, звісно, але тим не менш. І це можна раз і знести просто цунамі. Третій момент. Потрібні посередники. І це не Брюссель, це не Берлін в жодному разі. Це в цьому випадку чи не єдиний варіант – це Папа Римський. Не буду Вибач, вдаватися. будь ласка, що переб'ю тебе. Вибач, я мовчав. Просто закинув цю ідею. При всіх варіантах я розумів, як і ти, що нам потрібні рішення. Ну, дивись, я розумію, що Україна страждає від цього. Більше того, говорячи з поляками, які є представниками влади і симпатиками України, я чую, що ви робите нам зараз дуже погану послугу. Ви нам зменшуєте можливість для маневру. І те, що зараз тримається і Туск, і те, що зараз тримається Сікорський, давай відверто, і міністр оборони, до речі, теж, в Україні навіть не уявляють, які зусилля для цього вони прикладають. Я кажу, слушайте, можете все ж скажіть, що це ваша ідея, я тільки за. З'їжджитесь з нунциєм, він в Києві, папський нунций в Києві. Я можу вам комунікацію зорганізувати, там самі, але спрацюйте з цим напрямком. Я почув відповідь неймовірну. Першого це не цікавить. Все. Я не знаю, як далі реагувати, я тобі відверто кажу. І я ще одне скажу, я вважаю, що, я ж постійно критикую Зеленського, але обґрунтовано, давай так. І я кажу, він правильно зробив, що повернув в неправильному місці, це окрема історія. Але жодна інша людина для корпоративного флешмобу не мала права здавати ці ордени. Посол, який повинен бути над цією сварою і вибудовувати потім комунікації. Міністр іноземних справ, який повинен пам'ятати, що таке дипломатія. Ну він же профільний дипломат, він же не в Трускавецькій школі дипломатії навчався, це правда. Не мав права таке робити. І коли почали тиснути, гратися в це, щоб всі президенти здали, у нас є, ти ж пам'ятаєш, комітет колишніх президентів. Це є. І це треба було відновлювати. А як зараз це починати? І от самі себе загнали в пастку. І ще раз кажу, я не знаю, хто повинен там внести в голову Володимиру Олександровичу, але папа не відмовить. Я знаю про це. І я знаю, що це треба робити. І я дуже закликаю Офіс президента закінчити цю історію, хоча там дехто вважає, що в них є ще одна цікава ідея, і ти знаєш не гірше за мене це. І це треш. Зупиніться, зверніться до папи, закопайте цей топор війни і закінчіть допомагати зростати рейтингу президента Польщі. Досить. Давай так. Перший момент з приводу орденопада.
В тій ситуації, коли вони вже прийняли рішення отак діяти, без ордінопада неможливо було. Я вважаю це край помилковою історією і вважаю, що не можна було цього робити. Але я розумію, чому це народилося, в який момент, і в той момент, коли воно вже народилося, інакше неможливо. Якби це був тільки Зеленський новою поштою відправив би орден, це виглядало би як юнацька максималістська позиція. Треба було продемонструвати, що ні, що це не істерика однієї людини, а що це реально удар по національній гідності всієї держави. І тому включилась ціла низка. Причому там частина органічно включилася. Частину включали неорганічно, частину органічно, але в будь-якому разі це продемонструвало, що це не про Зеленського і не про УПА, а це про національну гідність всієї України. Просто що це гра з нульовою сумою. Ну, тобто, на дурень сказати сам дурень. Креативно сказати це, але все одно це одна ходовка з нульовим результатом. Терпіти не можу просто таки. Ти знаєш, ми багато разів з тобою про це говорили, і в ефірі в тому числі говорили, що у мене просто внутрішнє неприйняття і алергія на подібні кроки. Вони можуть бути класними, чудовими, інколи навіть дуже умісними, але якщо немає другого, третього ходу за цим, то такі кроки є шляхом в прірву. Просто що Навроцький, навпроти, також далеко не геній є стратегічної думки, і відповідно сам себе також загнав в ситуацію доволі складну, хоча електорально безпосередньо наразі йому вигідно. Хоча я думаю, що направду він тут ще не розуміє, що він собі ведмежу послугу зробив, тому що тепер в нього буде висока база порівняння, а далі він буде лише стагнувати цей рейтинг. А в українському питанні стеля ескалації достатньо легко прощупується. І він зараз те, що міг розігрувати довгі-довгі місяці, і те, на чому він міг потім виборчу кампанію на фінішній прямій збудувати, він зараз багато в чому пробіг дуже швидко і спалив зараз. Тому там ще подивимося, як він буде вигрібати з цього. Але градус антиукраїнської істерії буде намагатися підвищувати. Тобто тут нікуди не дітися. З приводу папи. Скажімо так, я взагалі категорично проти був і залишаюсь винесення цієї ідеї в публічний простір. Я поки не готовий говорити нічого про папу, тому що декілька процесів запущено. Я продумував декілька різних ініціатив, як це може відбуватися, і це не один лише варіант папа. З папою не один варіант, і папа не єдиний варіант, який може бути в цій ситуації. Тому я поки що беру самовідвід, дай Боже, щоб щось вдалося з того, що тиждень вже цим живу. Якщо вдасться, потім краще розповім, що відбулося і яким чином взагалі відбулося. Бо нам потрібно зараз не в коротку, і папа – це єдиний, хто може вплинути на ситуацію. До речі, тут 100%. Але папа може вплинути як в коротку, так і може вплинути в довгу. І плюс, ладно, тут є ще певні інші задачі, які можна таким чином вирішувати, тому що викликати папу як пожежну команду – це теж не зовсім варіант. І Ватикан знаходиться сам в доволі делікатному становищі, і єдине, в чому я, можливо, там не те, що заперечу твої слова, але там, де я поставив під сумнів, що папа одразу погодиться, або там папа готовий погодитись. І так, і ні. Папа готовий. Зацікавлений зараз в посиленні своєї позиції не лише в Польщі, а й в Україні. І я розумію всі мінуси, які може це викликати. Але я все розумію, дивіться, добре розумію всю конструкцію. Дуже делікатна ситуація. Але я розумію також, що самостійно ми, на жаль, не виправимо цю ситуацію. Олеж, це проблема, і це вже треба визнавати. Окей, давай я тоді вибачу. Завершу це тим, що не дай Боже, і те, що подейкує Туск зробив, звернувся до Мерца, вважаю, це ледь істерика, якщо це реально от так, як це там описують деякі, скажімо, в мене немає достатньо даних для того, щоб зараз твердо говорити, що це правда. Хоча і сумніватися в цьому в мене також недостатньо даних. Але найгірше, що можна зробити, це включити німців в це рівняння. Просто пиши пропало. Навроцькому це просто пас для того, щоб на цьому кататися довго і нудно. Так само, як і Брюссель в даному випадку не можна прямо включати, і тим паче не можна, щоб Україна зверталася, щоб Україна виступала в цьому ініціатором
В такому випадку це знову ж таки гра в плюс Навроцькому. Вони тільки сидять і сплять і бачать, як заявити, що це коаліція Києва, Брюсселя і Берліна для того, щоб не дати відбутися польському лідерству в Європі, постанню польської держави, як східноєвропейського лідера. Ну і всього цього, що він там розповідає, як свої ідеологічні бредні. Бо направду сильна Польща неможлива без сильної України від слова зовсім. Бо Польща в силу своїх низки параметрів, починаючи від географії, завершуючи економікою і демографією, просто не в силах витримати весь той натиск викликів, які створюються в регіоні. А якщо Україна не з Польщею, це означає, що Україна або нейтральна, або проти. Якщо проти, то це гайки Польщі, просто з ходу. Не тому, що Україна така сильна, крута і класна, а тому, що просто для Польщі тоді ризики всі, починаючи від демографічних, економічних, фінансових, логістичних, завершуючи воєнними, зростають захмарно. А якщо Україна нейтральна, то для Польщі це нічого доброго і нічого хорошого. І це не катастрофічно, але це гирі на ногах, які не дадуть їм стати тим лідером і повноцінним голосом в Європі. Так само, як, окей, на завершення вже не хотів цього казати, але історія вся про Волинь, Бандеру, про репарації від Німеччини, про антисемітизм, який до сих пір достатньо високий в Польщі, про все це ніщо інше, як пережовування і намагання себе купатися як нації в своїй травмі, плекати цей ресентимент, говорити з позиції жертви з усіма. Так от, коли ти маленький на периферії Європи, країна, яку ділили під час Другої світової війни, коли тут Радянський Союз пав, коли в тебе економіка в одному місці, коли в тебе все печально і ти рухаєш Європейський Союз, і ти такий, я жертва, то це працює. А коли ти вже країна з сформованим добробутом, з 20 років непреривним економічним зростанням, коли ти країна, яка собі золоті резерви повертає з екзилу від польської держави, коли ти озброїшся і мілітаризуєшся і кажеш, що ми одна з ключових економік Європи, ми одна з ключових воєнних сил Європи, ми маємо сидіти за столом переговорів, ми маємо приймати рішення, приймати участь в рішеннях топового рівня, з нами треба рахуватися. То, може, треба відстігнутися від цього образу жертви? Ну, якось воно не клеїться. Або хрестик, або труси. Бо інакше з цим народжуються далеко не сильні держави в нормальному розумінні цього. З цього народжуються шовіністичні, помішані на реванш режими, які потім приводять свій народ до катастрофи. Німці не дадуть збрехати, росіяни нинішні не дадуть збрехати. Багато хто, зрештою, в історії не дасть збрехати. Тому зараз польському суспільству необхідна дуже чесна дискусія про те, що Волинь, репарації, все інше, це взагалі не про українців і не про німців. Це питання про те, яке майбутнє поляки зараз будують для себе і прирікають на яке майбутнє наступне покоління. Бо те, що вони зараз роблять, дуже легко взяти і подивитися вперед на 10-20 років. І побачити, якою буде Польща. Чи такою вони хочуть її бачити? Я не певен. Але, на жаль, цієї дискусії бракує. Бо вона витісняється на боротьбу з сусідами і на гонорову розмову через губу з іншими. Одна з хороших статей зараз вийшла, по-моєму, сьогодні, буквально зранку. Так. Одного з редакторів польських, одного з медіа, де він описує, що Польща зараз здає і не може здати іспит українською суб'єктністю. Бо для них це новий виклик, який повністю перекроює їх уявлення і дуже про себе. Влучно, дуже влучно. І вони це проходили вже в своїй історії. І цей іспит вони вже не здали за часів Хмельниччини. І цей іспит, якщо вони і зараз не здадуть, ну, дивимось назад, вони люблять історію, там, Навроцький і його команда. Ну, хай відкриють підручники, подивляться, що їх може чекати. Ну так, і досвід, хто завжди вигравав від свари, коли чубилися українці з поляками. Завжди Москва. Завжди. До речі, це можна дізнатися і вивчивши історію пана Муравйова, який має в польській назві «Душитель». І це дуже цікава історія, бо він, до речі, теж нагороджений білим орлом. Але це окремо. Ти знаєш, я ще говорив з деякими поляками, вони кажуть, вам треба не тільки концентруватися на дипломатичному і політичному рішенні або релігійному, а треба підключати тих, хто в Польщі має авторитет, а це письменники,
Наприклад, треба звертатися до пана Януша Вішневського, треба звертатися до пана. Тут багато. Говорите, з українського боку звертайтесь до пана Портнікова. Його в Польщі дуже добре знають і поважають. Є люди, які можуть. Більше того, каже, є декілька інструментів, як можна гратися, і ви можете отримати потрібне і вам, і нам. І це кажуть поляки. Я сподіваюся, що ті люди, які в Офісі Президента будуть переглядати цей ефір, а вони це завжди роблять, зможуть взяти корисне для України і використати. При тому зараз це, скажімо так, часу не так багато на це. Дякую. До речі, дякую тим, хто активний у нас. Я бачу, Київ написав, що він тут, Тернопіль. До речі, пишіть в коментарях, звідки ви дивитесь зараз і що ви думаєте з цього приводу. Підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте, це важливо. Київ, Троєщина, пані Людмила, дякую. Харків, Житомир, Торонто, Київ, Німеччина. До речі, а з Польщі дивиться нас хтось? А напишіть, будь ласка, дивитесь ви з Польщі чи ні, якщо ви є тут. Далі Вінниця, третє, ого, Німеччина, Крамік вітає, Крамік незламний. Багачева вітає, Одеса вітає, Одеса знову. Так, хто ще? Україна, погоджує. Троя теж тут, Краков. Миргородщина є. Дякую, що ви тут, дякую за те, що активні і не пасивні. Скажи мені, будь ласка, фактично сьогодні ми спостерігаємо, як після атаки через діпстрайки і мідлстрайки, які призвели до проблем на Росії, а також в тимчасово окупованому Криму і запровадження в режим надзвичайного стану окупаційною владою в Криму, ми бачимо проблеми не тільки там. Так, на виїзд з Криму більше, ніж 2800 автівок стоять 5 годин на виїзд з Криму. Люди тікають з Криму. Влада Росії не може на це не реагувати, але вона мовчить. Далі в Забайкалі обмежили продаж бензину до 15 літрів на одну заправку. Режим введено через дефіцит палива на ринки, і про це повідомила там місцева. 15 літрів, вже навіть не 20. А взагалі до 20 літрів на одну заправку введено в 73 регіонах Росії з 89. Відсутність палива на АЗС фіксується 61 регіону з 89. 75%. Щось неймовірно. Нафтова країна потрапає. До яких наслідків може призвести ця криза? Як ти вважаєш, чи є цей фактор таким, що може змусити Кремль до реальних переговорів по замороженню війну? Бо на Росії, ти бачив, яструби вимагають від Путіна взагалі відмовитись без будь-яких переговорів і різко посилити інтенсивність війни. Ну так, взяти і відмовитись від нафти. Просто відмовляємось від бензина. Відмовимось, значить, нас ніхто не зможе його позбавити. До речі, Логічно. там вони вимагають нанести удари ракети. Так вони і так наносять. Про що йде мова? То скажи мені, будь ласка, оця паливна криза, вона може масштабуватися і зробити той тиск невідворотнім від шляху до переговорів? Диви, в мене є хороша відповідь, а є відповідь, яка я думаю, що буде. Давай я відповім в режимі прогностичної відповіді, а не тієї, яку хочуть почути, яка була би правильна в цій ситуації з точки зору логіки, яка реалізовується. Чому я їх розмежовую так? Не тому, що там є якась ідеологічно вірна, якась недологічно вірна, тому що правильна відповідь, що так, дійсно це вплине, щоб Росія сіла за стіл переговорів. Але це лише частина правди. Бо, як на мене, Росія, звісно, сяде за стіл переговорів. Тільки переговори реальні Росія вести не буде, і не може, і не здатна. Тому що Путін, пройшов ту точку, в якій він міг реально зберігтися через сценарій завершення війни, припинення, заморозки, як завгодно можна назвати. Наразі вже все, ні. Він не може сісти за стіл переговорів тільки зараз під примусом вже. А під примусом це означає демонтаж Путіна як мінімум реалістичніше путінського режиму, тобто цілої плеяди персонажів, для того, щоб зберегти Росію. Причому Китай в цьому зацікавлений, багато хто в цьому зацікавлений всередині Росії. Тому для Путіна зараз ситуація виглядає дуже просто. Він як програвшийся лудоман, гравець в казино, який грав з мафією і грав, займаючи багато грошей. І його або вб'ють одразу,
Або він зараз пробує відігратися і таким чином виграє собі хоч якийсь час і хоч якийсь шанс на те, що, а може, там праві в Німеччині, в Франції прийдуть, а може, Трамп щось таке в голову вдарить, якась там жовта рідина, або може ще щось. Ну, раптом, хоч якийсь шанс є, що щось зміниться, і вистрибнемо з цієї траєкторії катастрофічної. Але він, Путін, зараз рятує і буде рятувати себе, а не Росію. На шальках терезів з одного боку він, а з іншого Росія. І коли ставлять в залежність від нафти, від ударів, готовність до переговорів Путіна, то це апелювання до того, що Росія і Путін – це одне і те саме на шальках терезів. Ні. З моменту, коли не вдався Стамбул їм, коли Анкорідж вони просрали, Путін і Росія на різних шальках терезів. І наразі те, що вигідно Путіну, не вигідно Росії. Що вигідно Росії, не вигідно Путіну. Ну, Путіну колективному мається на увазі, не тільки індивідуальному. Тому я не бачу варіанту, щоб Росія під тиском ударів, внутрішніх проблем сіла стіл переговорів. Да ні. Вони цей момент пропустять, вони проваляться в самі в себе і в деградацію, або будуть ще болтихатися, продовжуючи свою агонію, якщо в них будуть ресурси для цього. Поки в них є хоча б якась надія, 0,000, якийсь там відсоток надії і якась останній рубль, вони його витратять на війну і вони витратять на те, щоб спробувати цей примарний шанс використати. Ну, це буде до моменту табакерки. Вона там вже шукає руку, в яку лягти. Підозрюю, що розрахунок вже можна вести не в роках і десятиліттях. Розрахунок можна вести в місяцях. Від 6 до 18 місяців табакерки буде необхідно для того, щоб знайти руку і знайти скроню Путіна. В принципі, вся ситуація економічна і воєнна говорить про це. Чому така вилка аж плюс-мінус 1 рік? Тому що можуть ще прилітати чорні лебеді, тому що може ситуація ще буде змінюватись, тому що можуть бути ще фактори, як позитивні, так і негативні, які пришвидшуватимуть або навпаки уповільнюватимуть процес. Але я не думаю, що все, що відбувається, може бути направлено саме на те, щоб примусити Росію сісти за стіл переговорів. Ні. Все це має відбуватися для того, щоб деградувати путінський режим, деградувати Росію настільки, щоб у цього ведмедя більше не було ні зубів, ні ікл, щоб він максимум, що міг, це залякати всіх тим, що він засмокче. Але щоб він гризти, кусати, не знаю, там рвати, не був здатен від слова зовсім. Це і буде запорукою. Якщо він буде беззубий, безикливий і кастрований цей ведмідь, то ніяких варіантів у нього нікому нашкодити не буде. А за інших всіх варіантів вони все одно будуть намагатися продовжувати війну. Нехай навіть іншими формами, нехай навіть водячи за носа знову когось тим, що вони будуть сідати за столом, що вони готові до переговорів, що вони готові з європейцями говорити. Нащо все це? Це все антикріз наразі. Ми рік танцювали з подібним, тому що були вимушені пояснювати, що ми за мир, ми за переговори, з Путіним треба на двостороння зустріч і все інше. Чому? Тому що Трамп тисне Україну. Тепер ситуація змінилася. Тепер динаміка грає час на Україну. Тепер Росія смажиться на цій сковорідці, і Лавров тепер виступає з тим, що ми тут з європейцями говорити. Вже Зеленський, виявляється, не терорист, а вже з ним приходить, вони, в принципі, готові вести переговори, що вже і Україна за столом може сидіти, а не тільки зі Штатами будуть домовлятися, Європа, Україна, всі інші там просто мають десь погуляти в дитячому садочку в цей момент з аніматорами, поки дорослі аля домовляться. І все це вивітрюється. Бо тепер антикриз в них, бо в них криза. Мені навіть нема що додати. Я просто кажу, мені навіть нема що додати. Тобто я погоджуюсь на 100% з тобою. Тут єдине, що просять, забули декого, тому вимушено назвати. Тут з нами Ірпінь, Трипілля. Трипілля – це яке на Обухівщина, я сподіваюся. Вітання з Черкас, Чоколівка, Солом'янка. Про Франківськ забути. Не забули. Все пишемо, все нормально. Так, далі. Лодзь, Польща, слідкує. А якщо, пане Вікторе, зможете, напишіть, будь ласка, а як взагалі в Польщі зараз пересічні поляки ставляться до цієї історії? Тому що я чесно кажу, я спілкуюся з політиками, лідерами суспільної думки. І там взагалі дуже складно все. Повірте мені, дуже складна ситуація. І багато хто публічно мовчить через те, що розуміє, що може втратити взагалі там,
підтримку суспільства. І не погоджуюся з тим, що робить пан Навроцький. Так, є далі. Скажи мені, будь ласка, от на цьому тижні вибухнув скандал з розслідуванням Бабеля. Мені дуже не сподобалось, коли багато хто почали казати: ні, не треба було про це казати. Треба, бо ми інакше будемо схожими на росіян, а ми не маємо права на них бути схожими. Після гучного скандалу щодо тортур та масових дивних небойових втрат у штурмовому підрозділу «Скеля», а 26 людей загинуло в мобілізованих, ну це ненормальна історія. І всі як один від пневмонії. Нема жодної реакції з боку Верховного Головнокомандувача Зеленського та Головнокомандувача Сирського. Вони мовчать, як в багатьох інших випадках, коли виникають серйозні проблеми. Сьогодні відбулося вбивство військовослужбовця ТЦК, і з боку Верховного Головнокомандувача і головкома Сирського, і Зеленського, і Сирського нема жодної реакції. До речі, до того була історія про те, як побили мобілізованого, така ж сама реакція. Сирський, до речі, Зеленський заявив, що Білорусь готується до можливого розширення агресії проти України. Сирський свою чергою заявив, що для гарантованого відбиття можливого наступу з боку Білорусі Україна хотіла формувати нові бригади. От дивна ситуація. Військові пишуть публічно, що в будь-якому випадку Росія, коли не знає, що робити, коли треба антикриз включати, вони вмикають історію про те, що Білорусь зараз війде війну, і ядерку достають, якою лякають. А ми бачимо, що вони знову акцентують увагу у нас теж на білоруському напрямку. Чи може це бути спробою медійно перебити розслідування щодо «Скелі», і наскільки така реакція взагалі є адекватною з боку інформаційної політики, державної політики влади? Ні, до речі, от тут я не погоджуюсь, хоча я розумію Давай. аргументи за те, що перебити, але вся ситуація з Білорусі почалась задовго до того, і акцентування на цьому, і тому я думаю, що цей сюжет він абсолютно своєю логікою живе, а «Скелю» ігнорують так само, як ігнорують і багато інших ситуацій. Це стандартна позиція. Тому тут я би все-таки в одного кошика це все не скидував. По порядку підемо. Перше, з приводу Білорусі. Я думаю, що ескалювання з боку України цієї теми з передатчиками, з постачанням нафтопродуктів від Білорусі відбулося саме через те, що Росія намагається тиснути на Лукашенка, а Лукашенка намагається йорзати, але йорзати за рахунок того, що він іде на поступки. І для того, щоб йому було комфортніше йорзати, вирішили з боку України також підняти ставки для нього, щоб він тепер міг Москві казати: слухай, я ж не маю, вони ж просто там, ну мені ж мозги рознесуть, а мозги у тебе ж нема бензина і дизеля, тобі ж іде, у тебе ж останеться без вот этого всього. Як же ж так? Воно ж так не можна ж. І відповідно взяти, підкинути через ескалювання аргументів тому, щоб розтяжка була симетрична, бо Росія підкручує зі свого боку, і Лукашенко починає мігрувати, прогинаючись. А якщо Україна зі свого боку, то від зворотнього Лукашенка починає повертатися. Плюс Китай включається, тому що йому також боляче і не хотілося би, щоб там з Білорусі щось таке траплялося, а тут виходить, що якийсь кіпіш відбувається. Лукашенко може одразу апелювати до Пекіна активніше, одразу може європейцям зателефонувати, там є канали комунікації. Як і з Сполученими Штатами є прямий канал комунікації. Тож в цьому випадку це все превенція більшого втягування Білорусі, не обов'язково для воєнних провокацій на кордоні, а з приводу нас. Бо такі провокації можуть бути з приводу Балтики, напрямку Балтики мається на увазі. Це якраз реагування на те, що Росія намагається розіграти карту Білорусі. Другий момент. Я з тобою повністю погоджуюсь, Росія завжди погрожує Білорусю, як тільки в них якісь проблеми. Це улюблена історія. Там арешник їм привезти, навчання якісь провести, взяти міграційну кризу влаштувати. До речі, міграційна криза тоді закінчилася не без участі Китаю і інтересу Китаю, який був правильно розіграний Польщею. І різко мігранти перестали лізти через кордон. Якось так воно трапляється, от буває. Ледь не магічним чином. Тому і в цьому випадку Росія намагається розіграти цю карту, а Україна її купірує, цю карту, щоб її розігрувати було невигідно і складно, як мінімум. Третій важливий момент з приводу «Скелі». Ситуація жахлива і ганебна. І розслідування, як на мене, необхідне було. Тому що, по-перше, до цього вже були задіяні буквально всі, які тільки існують, непублічні методи для того, щоб цю ситуацію і ці ситуації, і цю системну хронічну проблему вирішити.
а її не вирішували. Відповідно, вже публічний простір не перший раз по скелі ситуація виходила. Також не вирішують. Тому зараз з'явилося системне, об'ємне розслідування, матеріал з багатьма епізодами, систематизацією, з викладкою, які жодним чином не заперечує героїзму підрозділу, не заперечує абсолютно відданої служби і високої честі воєнної низки людей в скелі, але при цьому акцентує увагу, що поруч з цим існують отакі явища. Чому це потрібно витягати і чому це потрібно вирішувати, нехай навіть через публічне поле, хоча розуміло, що росіяни це розіграють як карту для деморалізації, для дискредитації, всього іншого. Бо перший аргумент ти сказав, він морально-етичний і ідеологічний. Ми не можемо собі дозволити бути такими, як росіяни. Безперечно. Це, по-моєму, саме очевидно, хоча тут хтось може цим сперечатися, але це історія про мораль, етику, тому тут дискусія може бути вічною. Другий аспект абсолютно є прикладним, на якому Дмитро Золотухін закцентував увагу. А якщо там продовжуються подібні історії, то наскільки легко російським спецслужбам скористатися тими ж метадончиками там, яких відмутузили, наприклад, відгамселили, щоб вони навели на конкретне КСП або на конкретних людей російські дрони, ракети тощо, щоб здали позиції. Або за те, щоб там відпустили бійців, яких принижували тощо, їх родини як можуть діяти, на які кроки можуть пристати. Ну, коротше, я не буду зараз продовжувати про те, який клондайк це відкриває для роботи російських спецслужб. І це стає вразливістю, банальною, простою, прикладною вразливістю, за яку можна поплатитися зірваними воєнними операціями, угробленими життями реальних, адекватних і чудових бійців, які стануть жертвами цієї вразливості, яка створена саме такою ситуацією. Чому це неприйнятно є і з точки зору просто прикладної і цинічної. Я навіть, якщо для вас мораль нічого не коштує, наприклад, ви такий просто цинічний і грубий. Третій важливий момент. Скеля – це один з фронт-підрозділів Сирського. Це один з найближених, це така ледь не персональна гвардія, універсальний підрозділ для затикання дір і складних задач, для яких їх використовує Сирський. Асоціація з Сирським пряма, плече, керування пряме. І тоді, що в армії не знають, що відбувається у скелі? Да всі чудово знали. Ну, всі. Мається на увазі, що це вже стало притчею во язиці і зрозумілою і данністю фактично для багатьох. Якщо скелі можна, якщо в скелі так роблять, а скеля – улюблений підрозділ головкома, що це? Правильно, це зміщує поняття норми для всіх інших підрозділів. Це стає моделлю для наслідування. І таким чином різні садисти і негідники отримують можливість виправдання своєму садізму і негідництву для того, щоб масштабувати подібний досвід далі. Тому публічне висвітлення цього, як на мене, починаючи від моралі, завершуючи абсолютно прикладними і цинічними речима, є критично необхідним, як і реагування на це. Бо журналісти, експерти не можуть підмінити суд і не мають цього робити. Формувати зараз медіатрійки і призначати когось винним і знищувати медійно, кенселити – це також не найкращий підхід. Бо має бути суд. І задача журналістів, задача медіа, ширше, експертного середовища, громадянського середовища, всіх інших, в тому, щоб максимальний розголос, максимальний тиск, максимальний контроль забезпечити, щоб ця ситуація нікуди на гальмах не могла з'їхати, щоб у воєнного омбудсмена були всі можливості, як і у омбудсмена просто, для того, щоб зробити свою роботу якісно, було на кого спертися, щоб адекватні сили в правоохоронних органах також мали зелене світло для того, щоб зробити свою роботу якісно, а не навпаки, це на гальмах було спущено. Тож тут зусилля ще потрібно буде не раз докладати, і ми ще не на фінішній прямій цієї ситуації.
Ми тільки на початку, і цей клубок ще буде розгортатися. І від того, наскільки ефективно будуть реагувати зараз на центральному рівні воєнно-політичному і правоохоронні органи, залежить те, наскільки глибоко прийдеться цей клубок розвертати перед обличчям всіх, розкручувати і демонструвати. Якщо будуть реакції адекватні, то цілком ймовірно не потрібно буде копатися настільки глибоко і витягати всю брудну білизну. А якщо не буде такої реакції, до бабки не ходи, я гарантую вам, що на місці цього розслідування з'явиться 5, і вони будуть іншими прізвищами людей в авторстві означені, і вилезуть ще нові епізоди, не тільки зі Sky News, а й з іншими, які траплялися. Тут може бути просто скриня Пандори, і тільки, скажу так, мабуть, не скриня Пандори, бо в скрині Пандори на самому дні була надія. В цьому випадку я не певен, що на дні буде надія, там буде катастрофа. Я тобі більше скажу, кожен, хто розповідає, що не треба цим займатися, я хочу сказати, вони кажуть так, тому що сподіваюся, що не потраплять на місце тих хлопців в скелі. Я був в 2 бригадах, я бачив 2 варіанти керівництва, я був в 2 батах, і я можу сказати, що такого я не бачив. Я багато чого бачив. Війна не біла і не пухнаста, ні. На війні є багато чого, що можна згадати і не можна розповісти. Але по відношенню не до своїх, 100%. І більше того хочу сказати, що такі історії не повинні демотувати, навпаки, вони повинні... Це як лікування хвороби. Якщо мовчати про неї, можна померти. А якщо лікувати, 100% повинен одужати. І це треба робити. Олеже, в мене до тебе дуже таке, не коротке запитання, яке ти зможеш пояснити дуже коротко, я впевнений. Бо сьогодні я просто вибісився з цієї історії. Я звернув увагу на те, що ми постійно отримуємо оперативну інформацію або від партнерів, або з ресурсів ворогів, але не від наших офіційних осіб. І мене це вже задовбало. Навіть зараз, сьогодні на ворожих ресурсах з'явилася інформація про те, що триває обмін, а в нас була тиша. Жоден офіційний ресурс про це не говорив. Там і російська, при тому, що говорили і Міністерство вбивств Російської Федерації, і затонуті блогери, і все хто завгодно. А у нас тиша. Знову. І так у всьому. Зеленський домовляється з Мадяром про умови для угорської меншини в Україні. Ми дізнаємося про це від міністра закордонних справ Угорщини. Наші мовчать. Франція висунула Україні жорсткі умови вступу до ЄС, але нам про це розповідають західні ЗМІ. І не лише, до речі, французькі. Це взагалі було образливо. Іспанські були, німецькі. Якийсь таємний візит і домовленості знову від західних ЗМІ або з російських джерел. В Стамбулі наші підписують, росіяни про це вкидають, а у нас тиша. І, до речі, про те, на яких умовах ми передали Сполученим Штатам права на власні корисні копалини і чому досі не отримали безпекових гарантій, наша влада мовчить і чомусь воліє не згадувати про це питання взагалі. Я не вважаю це нормально, відверто. Але влада, скажи мені, будь ласка, досі не розуміє важливість комунікації чи не вважає за потрібним інформувати суспільство? Я просто хочу зрозуміти, як ти це оцінюєш? Не знаю. Я так само спостерігаю за цим. І теж здивований? Здивований. Моє здивування закінчилося вже давно на цьому. Я вже просто спостерігаю. Але я можу там припустити, що, наприклад, по полоненим чекають для того, щоб не зірвалося. Бо якщо Україна скаже, що відбувається, то росіяни можуть взяти зірвати, розірватися політично тощо. Але ж є низка механізмів, як можна... Вибач, а інше питання? Гаразд, так. Тут окей. Є ж низка механізмів, як можна спрацювати так, щоб грамотно це обставити і не дати змоги росіянам цим скористатися, але при цьому стати джерелом інформації. По іншим ситуаціям так само страусяча позиція, так звана, часто і густо домінує. Я не шукав би в цьому нерозуміння комунікації чи правил, комунікаційних правил, чи страткомівських, чи медіа, піару тощо. Там достатньо спеціалістів, достатньо чуйки людей. Я шукав би тут інше. Кризу відповідальності і лідерства. Того, що в таких речах завжди потрібно взяти на себе відповідальність і прийняти рішення, і у випадку чого нести відповідальність за нього. Але коли лояльність є ключовим стрижнем для системи, то в такому випадку нічого не робити буває значно безпечніше, ніж зробити щось.
Бо будь-який крок створює або можливість пан, або пропав. А часто і густо люди не готові ризикувати бути паном, якщо ризик пропасти. Вони скоріше просто будуть тихенько відсиджуватися, намагатися робити свою роботу, але так, щоб не сильно не ініціювати, бо ініціатива, як відомо, потім карає ініціатора. І оцей радянський принцип, мені здається, він ще не вивітрився. Не знаю там про дух Анкоріджа, душок чи Сморід іде мова. Але мені здається, що в нас є інший дух Савка, який до сих пір в цих паласних килимах і в кабінетах за шпоном покритими дверима до сих пір десь там живе у всьому цьому. І, на жаль, впливає і утруює, в тому числі державні рішення і державні політики. Можу тобі сказати тільки одне. Якщо ситуація не зміниться, а я вірю, що вона не зміниться, то запитання будуть тільки масштабуватися, а підозра, що це все договорняки і від нас щось ховають, будуть падати на благодатний, ти ж розумієш, ґрунт і збільшувати кількість конспірологічних теорій. На жаль, ми це отримаємо. В будь-якому випадку, Олеже, я дякую тобі, що ти не мовчиш, ти відповідаєш. Більше того, зараз я раджу зайти в опис цього відео і знайти там посилання на канал Олега Саакяна, бо поки інші пишуть, він відповідає. І я якраз дуже радий тому, що він знаходить час, можливості, щоб відповісти і на мої запитання, і на ваші. Тому заходите в опис, знаходите посилання на Олега канал, тицяйте, підписуєтесь, і буде нам всім щастя. Вот там, так, внизу під відео. Так. Олеже, дякую тобі, дякую і до нових зустрічей. Па-па. Навзаєм, на все добре. Друзі, щиро дякую вам, що ви підписалися і поставили вподобайку. Дякую, що дивилися цей ефір. Дякую, що коментували і поширювали. До речі, а напишіть в коментарях мені зараз відповідь на одне запитання. Я планую на наступному тижні зробити моноефір. Давно не робив і відповідати на ваші запитання, також пояснювати дещо, що я знаю, чи цікаво це, чи не цікаво вам, чи вам і далі потрібно, щоб я запрошував гостей. Напишіть зараз, чи хочете ви моноефіри, чи не хочете, чи потрібні вони, чи ні. Мені дійсно цікава ваша думка. Я дякую вам за те, що ви будете активні і будете писати. Путін дух, Трампель-дембель. Супер, але все ж таки дякую, якщо відповісте на моє запитання. І тримаємося разом, все буде Україна, я вірю в це. Головне – допомагати ЗСУ, тож приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ, донатьте на ЗСУ. Бо ЗСУ – це запорука того, що Україна є майбутнє. Гуртуємо всі навколо потреби ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па. Пишіть про моноефір, я буду уважно чекати на ваші відповіді. До речі, тут же цікаво, моноефіри цікаві. Не зовсім з вами згіден, але дякую. Дякувати не прийде. Цікаво. Може тоді буду робити моноефір. Дякую, що реагуєте. До нових зустрічей. Па-па.